Пане Олексію, стосовно гарантії безпеки і того озброєння, яке є, насправді вже багато експертів кажуть про те, що це Україна зараз дає гарантії безпеки для всього світу, тому що ми стримуємо цю агресію, ми не даємо цій агресії просуватися далі в Європу і тому подібне. Як ви розумієте гарантії безпеки? Ну, гарантії безпеки – це найкраща гарантія безпеки – це те, що прописано в нашій Конституції, це наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Чи вдасться нам це зробити найближчим часом? Ну, швидше за все, ми туди все ж таки вступимо, врешті-решт. Але через скільки це буде? Через півроку, через рік, може трохи пізніше? Ну, поки що сказати важко, там є певні нюанси. Хоча ми про це теж можемо порозмовляти. Що стосується інших гарантій безпеки, то цілком зрозуміло, що поки що ми не є членами Альянсу і на нас не розповсюджується 5 стаття статуту цього Північно-Атлантичного Альянсу, де при нападі на одну з країн втручаються всі 30 країн, бо вже 31 країна є членами НАТО, то нам потрібні якісь окремі договори про нашу безпеку до нашого вступу в НАТО. Це треба правильно розуміти. Це не замість НАТО, це поки ми до НАТО не приєдналися. Потім далі все буде зрозуміло. Я не думаю, що будь-яка країна в світі, не тільки Російська Федерація, наважиться напасти на якусь країну НАТО, бо потужність цього блоку, вона переважає совокупну потужність всіх збройних сил всього світу в декілька разів. Повернуся до заяви Курта Волкера, колишнього спецпредставника Сполучених Штатів в Україні. Він там дав обширне інтерв'ю. Його заяви стосуються не лише ймовірної успішності українського контрнаступу, а також вони стосуються і того, що Російська Федерація, насправді, її збройні сили вичерпали вже свій наступальний потенціал. Вони фактично не можуть просуватися далі. Тут і отут от сама ситуація на фронті, операційна обстановка, яка складається на зараз. Чи є вона сприятливою для того, щоб сьогодні вже обговорювати конкретні перспективи оформлення перемоги над Російською Федерацією? Ну, ви знаєте, треба зрозуміти, що ми, що кожен з нас, я так, ну, наскільки це можна побачити, по-різному розуміє, що означає наша перемога. Або вихід на наші кордони на ті рубежі до початку повномасштабного, або вихід на географічні кордони в межах 91-го року, або створення демілітаризованої зони вглиб Російської Федерації щонайменше на 100 кілометрів. Тобто, що, або, ну, оптимісти, жовто-синій прапор над Кремлем. Тобто, що розуміти під перемогою? Щонайменше це означає, якщо не буде російських солдат на території нашої України, щонайменше. Але, як багато аналітиків кажуть, що якщо ми просто на цьому зупинимось, ми і наші партнери, і дамо Росії час оговкатись, то за 3-5 років, можливо, наступна спроба Росії захопити Україну, це буде друга українська війна, як колись була друга чеченська війна, і вони врахують помилки і будуть атакувати вже більш потужно і більш, ну, більш сучасно з точки зору тактики. І, ну, і зброю, може, вони там наштампують вже велику кількість, якщо переведуть свою економіку на військові рейки. Тому дуже важливо не просто вигнати ворога, щоб вони вийшли з нашої території, а зробити так, щоб, ну, не тільки демілітаризована зона, щоб відбулись певні зміни всередині самої Російської Федерації, бо ця країна вже визнана країною спонсором тероризму, так її залишати так неможливо. І от тоді, поки це буде відбуватися переформатування якесь в Російській Федерації всередині, ми маємо це вікно можливості для вступу в НАТО. А після цього вже всі питання, ну, автоматично будуть зняті.